Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олесі Ігошина та наші кореспонденти. Цьогорічні навчання «Сібриз» відбудуться на початку липня. Про це повідомили у прес-службі Держприкордонслужби України. Територіальні дії відбуватимуться в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, а також у північно-західній частині Чорного моря. На своїх екранах ви бачите, як проходили навчання у минулому році. До плану цьогоріч включили 9 одиниць корабельно-катерного складу морської охорони, гелікоптери та два літаки і заходи за участі підрозділів спеціального призначення. «Сібриз-2019» передбачатиме виконання завдань за стандартами НАТО на морі, суші, повітрі та під водою. Новацією стане відпрацювання річкового елементу. За легендою, ворог намагатиметься заблокувати вихід до моря з річки Дунай. Запуск роботи Одеського припортового заводу відклали до кінця лютого. Про це повідомив Микола Щуриков, перший заступник директора заводу. За його словами, запуск, який мав статися 15 лютого, перенесли через те, що «Укртрансгаз» не може з технічних причин оформити нового постачальника газу. Об'яснением, которое у нас є від «Укртрансгаза», через яке має проходити поставка газу, газ невозможно поставить в середине месяца, так как у нас в начале месяца был заявлен уже поставщик такого газа, Юггаз, компания. А два поставщика, система, которая сегодня внедрила Тенгаз, система не поддерживает. Хотя законодательно это разрешено для больших потребителей. Сейчас номинируется газ уже, как положено по закону, с 20 числа текущего месяца на следующий месяц. И с 1 числа завод должен заработать. Завод простаивает больше 300 дней. Без работы, ну, будем так, люди все на работе, мы частично перешли на трудневку и частично работают подразделения, они все получают заработную плату, у нас проблемы с заработной платой только последние два месяца, три месяца. Наразі ми намагаємося отримати коментар представників «Укртрансгазу», аби дізнатися їхню позицію по цій справі. На Одещині поліцейські припинили діяльність інтернет-порностудії. Про це повідомили у прес-службі департаменту Нацполіції із боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею з людьми. Відомо, що група людей в Одеській області організувала виготовлення та розповсюдження відеопродукції порнографічного характеру у інтернеті. Учасники угруповання знайшли приміщення та облаштували його відеокамерами. За допомогою обладнання на спеціально створений сайт вони транслювали статеві акти у режимі реального часу. За грошову винагороду, яку отримували на електронний гаманець. Поліцейські вилучили електронні пристрої та техніку, які підтверджують злочинну діяльність. За словами прес-секретарки Нацполіції в Одеській області Любові Гордієвської, більше інформації по цій справі оприлюднять у понеділок. Наразі тривають слідчі дії. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди на автошляху біля села Баштанівка у Татарбунарському районі Одеської області загинули двоє людей. Про це повідомили у відділі комунікації Нацполіції в Одеській області. За оприлюдненою інформацією, сьогодні зіткнулися автомобілі «Рено» та «Джилі». Унаслідок цього обидва водії 1966 та 1964 року не вижили. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, обставини з'ясовуються. Святкування китайського Нового року пройшло сьогодні в Одеському зоопарку. Відвідувачі мали змогу познайомитися із народними традиціями та історією Піднебесної, скуштувати китайську кухню та отримати у подарунок пергамент із написом іерогліфа свого імені. Для дітей організували святкову програму з аніматорами та вікторинами. Як це було, дізнавалися наші кореспонденти. На святі були присутні одесити з дітьми. Також тут зібралися близько 30 представників китайської діаспори в Одесі. У Сінце – студентка. Дівчина вивчає в Україні слов'янську філологію та викладає китайську. На святі вона показала відвідувачам китайську традиційну іграшку. Це традиційна іграшка Китаю. Китайська традиційна іграшка. Вот це називається «Кунчу». Якщо по-русски, це... Дословно будет воздушная бумага.
Вот, смотри, здесь дыра. И дыра через... и воздуха через эти дыры есть звук. В Китае, когда у нас Новый год, мы обычно на улице или в парке, у нас гуляние, у нас будет танец льва, танец дракона и так далее. Це Данило, він показав мистецтво ушу. Сьогодні ми святкуємо китайський Новий рік. Я буду показувати китайське бойове мистецтво ушу. Ушу – це давнє китайське бойове мистецтво, яке розвивалося у монастирях, в армії. І воно було для того, щоб люди захищали себе. Але зараз воно стало чимось більшим, воно стало таким естетичним видом спорту. І я вважаю, що через ушу я можу показати себе, показати свій дух. І я можу збагатити самого себе, в тому числі і свою теж культуру, українську. Для найменших відвідувачів відбулася вікторина, на якій діти могли показати свої знання про Китай. Скільки років виповниться Китайської Народної Республіки в цьому році? За цим столом відвідувачів безкоштовно частували. Можна було скуштувати чіпси з м'яса креветок, китайські пельмені, солодощі і традиційний чай. Це я взяв дитину, я п'ю без чаю, без сахара. Так, хороший чай, прикольно, взагалі, ми тут перший раз. Сьогодні я тільки прийшов і успів попробувати хінхалі і конфету. Національне тварина в Китаї – це панда. І я вирішив сьогодні одягти цей костюм. А тут каліграфи виводили кожному охочому його ім'я китайськими ієрогліфами. Олена Халілова, Сергій Козачинський, UA Одеса. Сьогодні відбудеться другий півфінал національного відбору на Євробачення 2019. За вихід до фіналу боротиметься друга вісімка учасників. Гурт «Брай» з Києва, колектив «Freedom Jazz» теж зі столиці, гурт «Казка», співак «Лаут», виконавець «Хаят», а ще музикант Іван Наві зі Львова, дует «Анна Марія» та виконавець Кіра Мазур. Троє претендентів за підсумками голосування виступлять у фіналі. Так само, як і переможці першого півфіналу 9 лютого. Співачка Маруф, криворізький гурт «Брюнет Шут Блондс» та дует «Юко». Суспільний мовник транслюватиме шоу наживо на всіх телеканалах «ЮАКультура», «ЮАКрим» та телеканалах регіональних філій. Повна трансляція нацвідбору буде доступна на YouTube-каналі та соціальних мережах Суспільного. Завтра, 17 лютого, відбудеться аукціон робіт Василя Канюки, вихованця військово-морського ліцею. Захід проходитиме в Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Грушевського. Про це повідомили на офіційному сайті бібліотеки. Як зазначено на ресурсі, Василь Канюка – випускник військово-морського ліцею, який зараз відновлюється після травми хребта. Під час своєї реабілітації він почав малювати картини, які ви зараз бачите на екрані. Коли Василь був травмований, його мали виключити з ліцею. Але він отримував атестат разом зі своїм курсом. Творчістю Василь заробляє собі на тренажери, які допоможуть йому проходити реабілітацію вдома. Подивитися на картини та придбати собі одну з них можна буде завтра від 15 години до 18.00. Наші кореспонденти будуть присутні на заході. Більше подробиць ми розповімо у понеділок. Турнір з греко-римської боротьби пройшов сьогодні в Одесі. У ньому взяли участь борці 2004-2011 років народження. З України та Молдови змагання приурочили пам'яті Івана Толмачова, майстра спорту СРСР цього виду спорту. Загалом, за словами організаторів, у турнірі взяли участь 365 учасників. Так виглядає турнір з греко-римської боротьби. Сьогодні змагання оцінював головний суддя Олександр Смагін. Цей турнір присвячається майстру спорту СССР по греко-римській боротьбі Толмачову Івану Григорьовичу. Этот человек является одним из основателей этого вида спорта в Одесской области. Проводим ежегодно этот турнир. На нем всегда присутствует очень много команд. Склад участников очень потужный, потому что приехало понад 20 міст із України і
6 міст з Молдови. Є декілька учасників чемпіонатів України, призерів чемпіонату України, а також чемпіони. Навіть є учасники чемпіонату Європи. Тут виступає один хлопчик, 41 кілограм, Паніш Олександру. Він дворазовий призер чемпіонатів Європи 2017-2018 років. Іван займається греко-римською боротьбою більше 4 років. Цим видом спорту я вирішив займатися, тому що, ну, мене спочатку мама хотіла записати на карате, куди угодно. Но вибрала там, де безплатно, мені понравилось і почав ходити. Мені понравилось тим, що тренера хорошо відносяться до дітей, хорошо тренують, багато тренують, уділяють увагу. Візу на соревнування. А це Богдан. Він у греко-римській боротьбі 7 років. Мені подобається, що тут було все безплатно. Тренера уділяють внимание много. Ну, ми кожен день ходимо. Мені це, не знаю, ну мені подобалось. Тому що там кожен день. Я хорошо готуюся, змінаюся. Делаю різні прийоми. Олена Халілова, Сергій Козачинський, ЮА Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!